Дилер у погонах. Буковинський патрульний налагодив схему збуту наркотиків та психотропних речовин. Поліціянт організував групу з 5 осіб, які займалися продажем амфетаміну та марихуани. Протизаконний товар, а також зброю знайшли під час обшуків у домівках порушників. Нагадаємо, це вже не перший випадок, коли патрульних поліцейських Буковини викривають на подібних злочинах.